Жодних ліній для зла не існує. Чи піде Україна на територіальні поступки заради миру і хто стане наступною мішенню Путіна? 20 тисяч двохсотих щомісяця. Скільки насправді втрачає російська армія на війні з Україною? Зброя для ЗСУ на чверть мільярда доларів. Що буде у новому пакеті допомоги від США? Вітаю, мене звати Марія Кагал і зараз я розповім про те, що на часі. Україна не поступатиметься своїми територіями для завершення війни, бо для зла жодних ліній не існує. І Росія обов'язково скористається цією паузою, аби зібратися з силами для нового наступу. Таке заявив президент Володимир Зеленський, виступаючи перед національними зборами Франції. За словами глави держави, Путін не зупиниться на Україні. Наступними цілями російської агресії можуть бути країни Балтії, Польща чи Балкани. Європу знов намагаються перекроїти силою і розказують, що ті чи інші народи нібито не заслуговують на самостійне існування. Все це сьогодні направлено проти України. Але для того і так, щоб завтра бути спрямованими проти інших. Видно вже навіть черговість, як може піти далі агресія. Балтія, Польща, Балкани і далі. Цей російський режим не визнає меж. Йому недостатньо навіть Європи. Він вже руйнував Сирію та хаотизує Сахель. Він інвестує в терор і підважує життя там, куди може дотягнутися, там, де не зустрічає супротиву. І інвестиції ці вражають своїм розмахом. За два роки повномасштабного вторгнення росіяни заплатили більше 200 мільярдів доларів і по 20 тисяч двохсотих і трьохсотих щомісяця. Російський диктатор міг випадково сказати правду про реальні втрати так званої «другої армії світу». За словами Путіна, 5 тисяч російських військових щомісяця гине в українських лісах і степах. А це означає, що 15 тисяч окупантів отримують поранення. Такі висновки зробили в Інституті вивчення війни. Цікаво, що озвучена Путіним цифра збігається з нижньою межею українських повідомлень про російські втрати. А ще приблизно дорівнює кількості нових військовослужбовців, які Росія генерує щомісяця. Військові об'єкти на Росії? Так. Кремль і Москва? Точно ні. Напередодні президент США Джо Байден заявив, американська сторона не дозволяє українцям бити на відстань 322 кілометри у глиб РФ. Саме таку дальність ураження мають ракети «Атакамс», які є на озброєнні ЗСУ. Натомість удари «Хаймерсами» по військових цілях на прикордонних територіях Росії Білий Дім санкціонував ще на початку червня. За словами міністра оборони США Ллойда Остіна, такий дозвіл, цитую, «буде корисним для українців у майбутньому». Ми надали Україні можливість вести вогонь у відповідь, стріляти у відповідь по російських військах, які стріляють по них, і мати можливість знищувати їхні артилерійські батареї, коли вони стріляють по українцях. Ллойд Остін, міністр оборони США. І таких ударів по військових цілях на території Росії буде ще більше. Під час зустрічі у Франції президент США Джо Байден вибачився перед українським лідером Володимиром Зеленським за затримку з військовою допомогою і оголосив про новий пакет озброєння від Вашингтону. З того часу, включно з сьогоднішнім днем, я оголосив 6 пакетів значного фінансування. Сьогодні я також підписую додатковий пакет на суму 225 мільйонів доларів, аби допомогти вам відновити електричну мережу. Отже, що саме буде у новому пакеті військової допомоги від США на 225 мільйонів доларів? Йдеться, зокрема, про боєприпаси для системи «Хаймерс», зенітні ракети «Стінгер», протитанкові системи «Джавелін», артилерійські снаряди натівського калібру 155 мм, бронетранспортери, прилади нічного бачення, патрульні катери, мінометні системи калібру 81 мм, протитанкові ракети, 155-мм гаубиці, патрони до стрілецької зброї та гранати. Шольц змінює риторику, і арсенал українських збройних сил може поповнитись далекобійними ракетами «Таурус» від Німеччини. Канцлер Німеччини вже не такий категоричний у цьому питанні. Принаймні, про таке пише видання «Голос Америки». Якщо раніше Шольц однозначно відкидав можливість передачі Україні цих ракет, то тепер, цитую, «зважує різні варіанти». Але перш ніж приймати будь-яке рішення, каже Шольц, буде проводити консультації з союзниками. Ракети «Таурус», нагадаю, можуть летіти на відстань понад 500 кілометрів, і Шольц неодноразово висловлював побоювання, що якась із цих ракет може випадково залетіти до Москви. Міражі летять до України. Франція передасть Україні бойові літаки «Міраж-2000» у рамках військової допомоги.
Понад те, французькі фахівці допомагатимуть українським пілотам опановувати ці винищувачі. Про це заявив президент Франції Еммануель Макрон. За словами Макрона, пілоти зможуть пройти навчання до кінця 2024 року. До слова, «Міраж» – основний бойовий літак військово-повітряних сил Франції. Усі модифікації винищувачів мають однакові базові характеристики. Безхвосте дельтаподібне крило, один двигун, багаторежимний радар у носовій частині і здатність розвивати надзвукову швидкість. Ми розпочнемо нову співпрацю і оголосимо про передачу Україні винищувачів «Міраж-2005» французького виробника «Дасо» і навчатимемо українських пілотів у Франції. Бойові літаки дозволять Україні захистити свою землю і свій повітряний простір. І докладніше про французький «Міраж-2000». Легкий винищувач, який може використовуватись як багатоцільовий. Цей літак може виконувати функції як винищувача, так і бомбардувальника. Та для нас найцінніше у «Міраж-2000D» – його вміння проривати ППО ворога у будь-яку погоду і пору доби. Все завдяки високоточній авіаційній зброї з лазерними системами наведення на максимальній висоті до 18 кілометрів. «Міраж» може розвивати максимальну швидкість у 2300 кілометрів на годину і скидати керовник авіабомби на відстань до 70 кілометрів. Середня вартість бойового птаха, залежно від модифікації, може сягати 43 мільйонів доларів. На крок ближче до ЄС. Цього місяця Єврокомісія планує розпочати переговори щодо вступу України до ЄС, аби дати нам, цитую, позитивний сигнал. Таке пише видання Financial Times, посилаючись на три поінформовані джерела. Процес перемовин хочуть запустити до того, як тимчасове головування в Євросоюзі перейме Угорщина із другом Путіна на чолі уряду. Статус кандидата на вступ до Європейського Союзу Україна отримала вже після початку повномасштабного вторгнення Росії, а в грудні торік лідери країн ЄС підтримали відкриття переговорів про вступ України. Дронами та ракетами цієї ночі ворог активно гатив по Україні. Гучно було, зокрема, у Дніпропетровській, Запорізькій, Херсонській, Одеській та Київській областях. Окупанти запустили ракети з бомбардувальників Ту-95МС Саратовської області, а шахеди – з районів російських міст Приморсько-Ахтарськ, Єцьк та Курськ та мису Чауда, що в окупованому Криму. Утім, нашим оборонцям атаку вдалося відбити. Знешкодили 48 ударних безпілотників та 5 крилатих ракет. Та жодна з них не влучила в об'єкти енергогенерації, і блекауту, на який так сподіваються росіяни, не буде. Принаймні, у цьому переконані в Міненерго. Таку думку поділяють і в Укренерго. Там радять українцям не плутати контрольовані відключення електроенергії із блекаутом і, звісно, заощаджувати електроенергію у пікові години, адже ворог не полишає спроб зруйнувати нашу енергетичну інфраструктуру. Тим часом вже від завтра у тестовому режимі запрацюють нові графіки відключень. Ліміти стануть м'якшими, а світло в будинках українців буде більшу кількість годин. У цю гру можна грати вдвох. Цієї ночі дрони атакували електропідстанцію на хуторі Білому у Краснодарському краї. Вона входить до складу так званого енергомосту на Крим, тобто забезпечує енергію тимчасово окупований півострів. За інформацією російських телеграм-каналів, внаслідок атаки пошкоджено трансформатор. До слова, це не перша атака на цей об'єкт. Підстанцію на хуторі Білий вже атакували в ніч з 30 на 31 травня. Як повідомляють розпабліки, тоді підстанція зазнала руйнування, але частково відновила свою роботу. Нічна бавовна в окупованому Криму. Цього разу наші сили оборони пошкодили дві радіолокаційні станції. Ураження зазнали самохідні радіолокаційні станції, які мали виявляти повітряні цілі в районі Керченського мосту. Наші морські дрони і ракети чи не щодня перевіряють на міцність його захист. То пороми загороджувальні топлять, то, як сьогодні, радіолокаційні станції підбивають. Крім того, розпабліки повідомляють про поранення одного російського військового. Та в російському Міноборони, знай собі, повторюють, усі 11 безпілотників були знищені над Кримом. Та, судячи з супутникових знімків, деякі все ж долетіли до цілі. Гучно було і в окупованому Луганську. Сьогоднішній ракетний удар прийшовся по військовій базі ворога. Ще з часів АТО вона була одночасно і казармою, і ремонтною базою військової техніки росіян. Тамтешня ППО, за інформацією окупаційної влади, відбивала атаку атакамсами і традиційно усе збила. Та лише на словах. Бо, судячи з відео, що шириться у пабліках, прилетіло таки добряче. За даними Луганської обласної військової адміністрації, дісталося нафтобазі. Палало і в районі литовища та авіаремонтного заводу, поруч з трасою, якою армія РФ перекидає зброю та війська.
СБУ проти російських НПЗ. Центр спеціальних операцій «Альфа», який входить до складу СБУ, вразив частину нафтопереробних потужностей Росії. У результаті експорт нафтопродуктів із країни-агресорки скоротився на третину. І це усього за 2 місяці активної роботи. Такі дані озвучив один з керівників СБУ на першому щорічному саміті «Свободи США-Україна», що відбувається у Вашингтоні. Наші спецпризначенці не обмежуються самими тільки ударами по російських НПЗ. За минулий рік хлопці відмінусували більш ніж 500 російських танків. І це ми ще не починали. Російський морський флот схуд на 200 мільйонів доларів. Саме така орієнтовна вартість знищених українськими дронами «Магура-V5» ворожих суден. А сума збитків державі-агресору вже перевалила за півмільярда доларів. І аби наші гурівці могли відправити на дно ще більше ворожих суден, телеканали, учасники національного телемарафону та інші медіа ініціювали масштабний збір на придбання безпілотника «Магура-V5» для головного управління розвідки Міноборони. Ті самі морські дрони, через які російські окупанти забули про спокій у Чорному морі. Відмінусовані судна «Цезарь Куніков», «Сергій Котов» і свіженькі ще «Тунці» – їхніх рук справа. Шоу має тривати, і для цього ми збираємо 10 мільйонів гривень. Долучайтесь і ви. Це були всі новини на часі. З вами була Марія Кагал. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписуйтесь на YouTube-канал «Ми Україна».